Марафон триває. Сьогодні у столичному будинку офіцерів відбулася зустріч, на якій були присутні з однієї сторони родичі захисників, що зараз перебувають на Азовсталі, з іншої сторони були представники влади. Серед них була також і Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції окупованих територій. Зараз пані Ірина з нами на зв'язку. Вітаю. Вітаю. Скажіть, будь ласка, про що йшла мова на цій зустрічі з родичами захисників Азовсталі? Йшла мова про те, якими можуть бути варіанти евакуації важкопоранених, поранених медиків, варіанти екстракції наших військових, про стан їхніх чоловіків. Нам розповідали матері про те, як вони з ними спілкуються, яка забезпеченість харчуванням, так, медикаментами, в якому вони стані. Особливо, так би мовити, жалілися дружини тих, які насправді зараз важко поранені. Чи є шанс вивезти тоді важкопоранених під егідою Міжнародного Червоного Хреста чи, можливо, ООН? Є шанс, і ми зараз над цим дуже щільно працюємо. Так, ми зараз говоримо саме про важкопоранених, які лежачі, яким необхідна уже ургентна допомога. Ми звернулися до лідерів країн, особливо до представників ООН і Червоного Хреста, бо це їхній обов'язок – відкрити гуманітарний коридор. Ну і, звичайно, до представників Російської Федерації. Вбивати беззахисних важкопоранених – це злочин 21-го століття. І я дуже сподіваюся, вони нас почують. Пані Ірино, ви сьогодні повідомили про те, що хотіли, щоб був би підписаний документ, цитую, як саме відбуватиметься евакуація з Азовсталі, ми готуємося до підписання. Чи можете ви сказати, з ким саме цей документ мав би бути підписаний і про що в ньому йтиметься? Ми принаймні розраховуємо, якщо це не буде за посередництво третіх країн, до прикладу Туреччини чи Китаю, як зараз розглядається питання, то це мав би бути документ, де поставлять свої підписи і представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, які за Женевськими конвенціями мають і є уповноважені світовою спільнотою контролювати процес, ба більше бути лідерами у цьому процесі. Бо ми є дві протиборчі сторони. Так, ми ворогуючі сторони, а МКЧХ мали би забезпечити, що режим припинення вогню буде дотримано, що буде коридор, який буде діяти. І найголовніше, що наші важко поранені воїни зможуть дістатися у Запоріжжя або іншої точки, яку ми виберемо як маршрут. От ви вже самі згадали Китай. Традиційно раніше йшла мова про те, що Туреччина могла би стати якимось таким посередником, який би гарантував безпечний виїзд, бодай, поранених з Азовсталі. А зараз з'явився Китай. Чи китайська сторона якось офіційно підтверджує свою готовність приступити до перемовин? Як ви знаєте, чи не вчора, напевно, було оприлюднено заяву трьох президентів, так, Леоніда Даниловича Кучми, Віктора Андрійовича Ющенка і Петра Олексійовича Порошенка, де вони звертаються до народів світу, в тому числі до лідерів, і Сі Цзіньпіня, в тому числі, допомогти евакуювати з Азовсталі поранених, а також провести екстракцію. Це два зовсім різних напрямки, на яких ми працюємо. Отже, турецька сторона могла би дійсно бути посередником у питаннях екстракції. Ми ж говоримо зараз про важкопоранених, і це питання до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо зможе Туреччина бути посередником – добре. Якщо зможе Сі Цзіньпінь вплинути – це теж добре. Але маючи досвід, ви знаєте, ми не один раз уже в ефірі з вами обговорювали, як це все відбувається. Знаю, що відбувається дуже складно. І не зовсім так, як би нам хотілося. Сподіваємось на краще. Ще одне запитання, пані Ірино. Ми знаємо традиційно, що з однієї сторони привертання світової уваги до проблеми Маріуполя і Азовсталі дає розголос і надію, але з іншої сторони, коли мова заходить про евакуації, то дехто каже, що воліють робити це в тиші, тому що занадто велика публічність може нашкодити процесові. Така публічність і увага, вона, на вашу думку, все-таки дає більше надії чи більше шкодить? От ви бачите, ви дуже правильно поставили і загострили нашу увагу і суспільну увагу, тому що з однієї сторони неможливо замовчувати те, що відбувається, а з іншої сторони дуже важко втримати так рамки домовленостей, якщо публічність, так би мовити, тисне на ситуацію, і Росія як сторона стає більш непоступливою, бо, як ви розумієте, вони теж дивляться на свої суспільні настрої, дивляться, а що їм це дасть, і з якого кута зору на це все, так би мовити, можна дивитись. І тому я дуже прошу тих, хто у нас всередині в країні
подивляється, я перепрошую за таке слово, як політично використати таку страшну, величезну проблему, яка є на Азовсталі з нашими захисниками, не робити цього. Утриматись. Потім, коли вдасться, тоді будете заробляти політичні бали. А журналістам я, звичайно, дякую, тому що увага ЗМІ, світової спільноти дуже потрібна. Дякую, пані Ірино, що знайшли час для виходу в ефір. Ірина Верещук була з нами на зв'язку, а далі ефір продовжить Юлія Сеник і випуск новин.